Військовий цвинтар часів Другої світової війни почали відновлювати у місті Сколи на Львівщині. Місце поховання залишалося невідомим протягом 7 десятиліть, поки його не розшукали двоє українських дослідників. Також їм вдалося знайти і пам'ятний знак на могилі угорських солдатів, який цими днями встановили на історичному місці за допомогою місцевих жителів та за підтримки Міністерства оборони Угорщини. Наші колеги докладніше. За інформацією військового відомства Угорщини, тисячі солдатів цієї країни, що загинули під час Другої світової війни, досі лежать у безіменних могилах. Тому кожне нове знайдене місце поховання має велике історичне значення і для родин військових, і для всієї країни. Це надзвичайно особливе місце, оскільки за допомогою місцевих мешканців ми тут знайшли залишки пам'ятника у відносно задовільному стані. Тут поховано 13 воїнів угорської армії, які загинули під час Другої світової війни влітку 1941 року. Пізніше виявилося, що на краю цвинтаря знаходиться місце поховання колишньої 503-ї угорської королівської медичної роти, де спочиває 59 наших воїнів. Відновлення цих пам'ятників буде проведено найближчим часом. Ділянку землі, де поховані 13 солдатів, дослідники знайшли випадково. Ми узнали по архівам, в архівах збереглись фотографії з того часу. І ми виїхали на місцевість, і фотографії злічили з місцевості, і знайшли таким чином це місце, визначили приблизно кордони його. А коли верталися обратно з того першого поховання, то знайшли цей пам'ятник, який був зруйнований, лежав на землі. Приводити до ладу цю частину кладовища допомагали місцеві мешканці, які вважають, що відновлення історичної пам'яті – обов'язок людини будь-якої національності. Так історія складалася, що на наших теренах часто проводились війни, і український, і угорський народ були втягнуті без їхньої волі у такі бої. Вони, на жаль, часто гинули, але це є чиїсь батьки, чиїсь діди, і тому відновлення пам'яті про них, я думаю, що це і святий обов'язок кожної людини. Така співпраця є прикладом того, як можна спокійно на найнижчому рівні контактувати, дружити і робити великі справи. Якщо так буде, я думаю, що якщо б таких прикладів було побільше, то, напевно, між країнами, між народами набагато би був інший рівень стосунків. Цього разу вшанування пам'яті полеглих солдатів відбулося під гаслом відчуття європейської єдності та спільної історії. Завдяки таким моментам і відбувається робота з увічнення пам'яті, завдяки таким моментам працюють пошуківці, встановлюють місця пам'яті, шукають прізвища загиблих. І тому я хочу подякувати усім, хто долучився до того, щоб провести сьогоднішній захід, сьогоднішнє вшанування пам'яті. На відкриття пам'ятника із угорського міста Дунакесі приїхала і сім'я одного із похованих тут солдатів. Протягом 70 років родина не знала, де він загинув та де його могила. Ми намагалися шукати могили ще в ті часи через Червоний Хрест, але це не дало ніякого результату. Після цього нам підказали, що саме тут, на цвинтарі героїв, можуть знаходитись могили, але ми так само нічого не знайшли. На початку війни мені було 2 роки, я практично не знав свого батька. Мені тяжко говорити, але щотижня, щодня я відчуваю, як мені його не вистачає. Завдяки Генеральному консульству Угорщини та Міністерству оборони Угорської Республіки, ми зараз з ним зустрілись через 75 років. Відчуття спокою, що нарешті знайшлося місце поховання батька та можливість віддати честь всім героям, які спочивають з ним разом, є дуже приємним.